Я вже на четвертому поверсі. Мені дали ключик 413. Подивіться, які гарні коридори. Ось мій ключик, 413 номер. Подивіться, які гарні. Все чистенько. Так, і так я рухаюся. 412 і 413. Прекрасно. Ну що ж, давайте подивимося, що в нас там за номер. Відкрили. І заходимо. Так, тут у нас зразу праворуч. Туалет. Дивіться, як все чисто. Дивіться, пліточка. Фінчик висить. Велике дзеркало. Доброго ранку. Зараз 8:30. Дивіться, тут все, бачите. Так, і душова кабіна. Все, Боже, ну, дуже чисто, дуже гарно. Мені дуже подобається це все. Так, ну, давайте підемо далі. Зразу біля туалету шафа. Шафа. Так. Ага, там вішалочки, тут полички. Ну, прекрасно. Ну, тепер давайте подивимось, який номер. Вау! Люди добрі. Ух ти! Ух ти! Яке велике дзеркало! Дуже важливо, що є чайник в номері. Тут я не знаю, що треба подивитися. Ага, чашечки, стаканчики. Дуже добре. Тут у нас що? Тарілочки навіть. Тарілочки показала? Показала. О, ложечки-вилочки. Боже мій! Так це можна сказати, що це апартаменти і холодильник. Ну, холодильник пустий, але якщо ви приїхали і з собою привезли щось, то воно не пропаде. Дивіться, кровать велика, телевізор, все є. І перлина нашого номера. Балкон. Такий вид з окна. А, там якраз і це напроти ще Карпати. А то що, озеро? Оце що? Озеро? Чи це річка? Туман пливе. Якби я знала, що там є вода, то можна було б купальник взяти. Дуже хотілося показати вам вечірнє озеро. Боже, як тут гарно. Там, по-моєму, лебедина сім'я. Бачите? Просто чудо. Дуже гарно все. Природа. Природа дуже красива.